Привіт усім! Ми знову у чарівній печері. Багато різних імперій у всі віки посягали на землі України. Та стійким був наш народ, завжди виступав проти ворога. Та одна імперія заволоділа мільйонами українців назавжди. І наші співвітчизники лише радіють з цього. І що це за імперія? Просвіти мене! Імперія футболу! А сьогодні ми розповімо одну з легенд про скіфів, які населяли південь України з 7 століття до нашої ери і мали свої володіння в Криму до 3 століття нашої ери. Ніку-ніку! Там якась нещисленна армія тупотить нашими степами. Шево – це військо перського царя Дарія, який завойовував безліч народів Азії і Європи, після чого вирішив заграбастити ще й скіфське царство. А скіфи тоді поділялися на землеробів, що жили в степах Дніпра, і царських скіфів-воїнів, які мешкали південніше. І ось в 513 році до нашої ери прийшло військо Дарія на територію України. Та скіфи не прийняли відкритого бою з персами і почали відступати, спалюючи за собою поля й отруюючи воду. Військо Дарія багато днів йшло слідом за скіфами. Перські запаси води й їжі закінчувалися, а нових ніде було взяти. Так скіфи завели втомлених і виснажених персів у пустельні степи Причорномор'я. І там вирішили дати бій ворогу. Нарешті ці нікчеми вийшли на бій. Стоять, бояться мене великого і непереможного. Зараз я їх один раз розіб'ю і разів 5 завоюю. Хлопці, анумо, хто перший зайця впіймає. Перси довго чекали на нас, то й ще почекають. Що? Вони влаштували заячі лови перед битвою? Невже скіфи мене зовсім не бояться? Ні, я так не бавлюся. Скіфи не бояться нас? Їм заєць важливіший. Вони впевнені в своїй перемозі, бо ситі, а ми від голоду ледве стоїмо. Відступаємо. Побачивши, наскільки безпечними і впевненими є скіфи, цар Дарій відступив, отримавши першу свою поразку. Скіфи під час відступу ще достатньо поскубли колись непереможну перську армію. Отак скіфи врятували свою землю за допомогою зайця, який підірвав бойовий дух персів. Я також підпалив степ, щоб Нік і Шева надихалися димом і заблукали тут з моєю легендою. Нас димом не отруїв. Але ми вчасно перенеслися до нашої чарівної карти. І всупереч його підступним планам розкажемо ще не одну сотню легенд нашої землі. До наступної зустрічі!